Запорізький нардеп Роман Соха став першим, який самостійно вийшов із фракції «Слуга народу». Про своє рішення він повідомив під час засідання Верховної Ради. Що зумовило обранця вдатися до цих радикальних дій та як на це відреагували запоріжці – у наступному сюжеті. 2019 рік. Запорізький депутат Роман Соха балотується до Верховної Ради від президентської партії за 75-м виборчим округом. Тоді чоловік вів активне політичне життя та боровся із самовисуванцями від організації клонів. Всі кандидати зареєстровані в ЦВК, але вони використовують усю нашу символіку, весь без виключення дизайн нашого борду з нашими лозунгами, з нашим дизайном, з нашим кольором. І таким чином вводять в оману виборця і відбирають наші голоси. Тоді і дизайн був, як він каже, наш, і лозунги, і кольори. Та варто було людині начепити значок народного депутата та відчути смак влади, як щось пішло не так. Це кадри від 30 листопада поточного року. За головною трибуною Верховної Ради виступає вище вказаний запорізький нардеп. Головна тема спічу – складання депутатських повноважень та вихід із фракції «Слуга народу». Я хочу бути чесним перед самим собою і перед виборцями, яким я маю без сорому дивитися в очі. Саме тому я прийняв важке, але справедливе рішення. Я виходжу з фракції «Слуга народу». Дякую за увагу. Роман Соха став першим народним депутатом від Запоріжжя цієї каденції, який зрадив партію, що дала йому мандат і перепустку в Верховну Раду. Що з цього приводу міркують власне виборці 75-го округу, перед якими депутат хоче бути чесним? А нічого, бо вони про цю політичну фігуру і не чули взагалі. Нічого, взагалі навіть не знаю. Роман у мене син, а все остальное нічого не говорить. Вообще я не за «Слугу народа» баллотировалась. Да. Не. Не знаете, вам имя и фотография? Ничего не говорит. Да. Понятия не имею, кто это. Нет, не знаю. А ті, хто хоч раз звертався до його приймальні за допомогою, були розчаровані. Красивые лозунги были, ну а на поверку оказалось, что это все чистая ложь. Лозунги. Да, это шоу и больше ничего. Потому что народ лучше жить не стал. Тем более... І не дарма, адже навіть громадська приймальня народного депутата, що знаходиться у райадміністрації Заводського району Запоріжжя, зачинена. Поставити життєво важливі питання та отримати відповіді на них виборці можуть тільки у режимі онлайн. Так зазначено на папірці. А от містяни зазначають, за роки політичної діяльності обіцяних змін на краще від цього народного обранця вони так і не дочекалися.